першу чергу треба розібрати, що таке транзакція. І на кожному з цих рівнів ми маємо вміти працювати з транзакціями. Це говориться про властивості, які повинна мати транзакція, щоб база працювала коректно. Read uncommitted, read committed, repeatable read і serializable. Це дуже популярне питання на співбесідах про рівні зульовності транзакцій. Дивіться, SQL ми не проходимо, ну як не проходимо? Ми його не розбираємо, бо там, в принципі, нічого складного немає. Як писати SQL-запити, можна за вечірок подивитися. Ми розібрали тему дизайну. І, в принципі, зараз по бізнес-моделі можемо створити, ну, плюс-мінус будь-яку базу даних. Всі релейшни, які є, ми розбирали, naming convention, типи базові теж ми знаємо. І нічого би взагалі цікавого і складного в базах даних не було, якщо би до них не зверталися в багато потоків. Тобто, якщо б просто в базі були таблички і звідти читали, зберігали дані, це все було б супер просто. Вся ідея, весь, ну, вся потужність баз даних в тому, що вони опрацьовують запити в багато потоків. І сьогодні нам треба розглядати DB concurrency. Сьогодні нам треба розглядати кейси різні, коли декілька потоків, коли декілька потоків, скажімо так, заважають один одному. І розбирати, що в цих ситуаціях відбувається, чого це важливо, як це вирішувати, як це буде ефектити наш код. Але в першу чергу треба розібрати, що таке транзакція. Тому що конкуренція тісно пов'язана з транзакційністю, і треба розуміти, що таке транзакція в базі даних. Дивіться, насправді це точно деяка послідовність запитів або івентів, але на які накладаються певні умови. Часто називають, що оця послідовність, певна кількість запитів чи івентів є транзакцією в базі даних, якщо вони мають 4 властивості. І ці 4 властивості скорочують до акроніма ACID. Ви, напевно, з ним зустрічались. Атомарність, консистентність, isolation і durability. Є два нюанси з цим акронімом, з цією абревіатурою, з цими властивостями. По-перше, їх треба розуміти для загального розуміння, як мають працювати коректно транзакції, а по-друге, їх питають на співбесідах. Дивіться, що таке атомарність? Це те, що ти говорив, що транзакція, для чого, що мається на увазі в цій властивості? Транзакція повинна мати ці властивості для того, щоб забезпечувати коректну роботу бази даних. Атомарність – це властивість, яка говорить про те, що транзакція може виконуватися повністю або не виконуватися взагалі. У випадку, якщо в транзакції один з івентів або запитів, який в рамках транзакції не може пройти або викидає помилку, значить усі інші івенти теж не повинні пройти, не повинні бути збережені. Тобто транзакція або проходить ціло повністю, або не проходить взагалі. Друге – консистентність. Це дуже загальний термін, насправді. Говориться про те, просто, що одна транзакція повинна переводити систему з одного консистентного стану в інший. Всередині транзакції система може бути база даних, може бути в неконсистентному стані. Тобто в рамках однієї транзакції, всередині, десь, наприклад, там на половині транзакції, у вас можуть бути дані неконсистентні. Тобто ви з одного банківського рахунку там 1000 гривень вже зняли, а на інший ще не додали. Але в кінці транзакції система бази даних повинна бути в консистентному стані. Тобто система переводить базу даних з одного консистентного стану в інший. Що таке консистентний стан? Це коли всі дані взаємоузгоджені, тобто правильні. Isolation. Мова йде про те, що транзакції не повинні афектити роботу одна одної. Вони повинні бути ізольовані. Якщо простими словами, то транзакції, які виконуються паралельно, декілька потоків, повинні давати такий результат, який би був, якщо б вони виконувалися послідовно. Тобто вони не повинні заафектити роботу одна одної. Цього насправді важко добитися, і це окрема тема. Isolation – це окрема тема. Але зараз зрозуміти суть.
І останній durability говорить про те, що апаратні помилки не повинні зашкодити результат уже закомічених транзакцій. Мова йде про те, що якщо ви виконуєте транзакцію, ви її почали і вона закінчилась, то навіть якщо в момент, коли транзакція закінчилась, вирубається повністю база даних або стається ще якась інша апаратна помилка, дані повинні бути збережені, результат транзакції повинен бути збережений. Якщо, знову ж таки, простими словами, то апаратні помилки не шкодять закоміченим транзакціям. Маю на увазі залізо, так. Що у випадку проблем з залізом, закомічені транзакції не стираються, дані не пропадають і так далі. Окей? Це говориться про властивості, які повинна мати транзакція, щоб база працювала коректно. В загальному. Це не означає, що ми маємо цього добитися. В ідеї відкрити, там є програмка Databases, клієнт. І треба законектитись до одної якоїсь бази даних своєї постгресівської тестової з PG-адміна і з ідеї. Давайте я попробую на проєкторі показати щось. Може так буде краще. Так, ну дивіться, в PG-адміні, по-перше, тут де логін і group roles. Пішло. Можна створити нового чувака. Тут ви називаєте його якось. Іван. І в privileges вибираєте, щоб він міг логінитись і був супер-юзером. Зберігаєте. Коли створюєте new database, test IvanDB, owner вибираєте цього чувака. Save. І у вас є оце тест IvanDB. Тепер можна в IDE попробувати законектитись до неї. Data source Postgres. І database test IvanDB. Username Ivan. Паролі нема. Окей? Дивіться. Є оці от властивості. Про них треба пам'ятати, їх треба знати. Зараз, в принципі, впродовж цілого року ми будемо писати різні куски SQL і потім JDBC коду. Просто паралельно. Щоб ви запускали і пробували, як воно працює. Який ми розглядаємо варіант? Які ми розглядаємо ситуації? Коли в нас є база даних, час. І тут, наприклад, стартує транзакція 1. Окей? Вона робить щось. Стартує транзакція 2. Щось робить. Потім, наприклад, транзакція 2 комітиться. А тоді комітиться транзакція 1. Це один з важливих кейсів. Чого? Того, що, наприклад, ця транзакція може почати змінювати якісь дані. Або читати якісь дані. Працювати з якимись даними. Ця транзакція може змінити дані, закомітити, або додати дані, які попадають в рейндж даних, з якими працюється, і так далі, і так далі. Тобто може бути багато різних випадків. По-різному можуть бути транзакції, може бути більше, ніж дві. Може бути, там, наприклад, старт, коміт, потім старт, коміт і так далі. Багато різних ситуацій може бути, але важливо те, що транзакції працюють з одними і тими самими даними. І в різних ситуаціях вони по-різному одна одну афектять. Що нам зараз треба знати? Як ми починаємо транзакцію, тобто як ми її стартуємо і як ми її комітимо. Різні бази даних мають різні команди. Важливо, що пам'ятати, що транзакційність і робота з транзакціями присутня в усій enterprise-розробці на різних рівнях. Ми можемо стартувати транзакцію і закомітити її, використовуючи SQL і базу даних напряму. Тобто ми можемо, зараз ми розглядаємо які питання. Старт і коміт. Поки що, наприклад. І в нас тут є дуже багато рівнів. Тобто в нас є SQL і база даних напряму. Але потім ми цей самий старт і коміт транзакції можемо викликати з JDBC.
другий, скажімо так, рівень. Пізніше ми починаємо працювати з хібернейтом. І в хібернейті ми теж стартуємо і комітимо транзакцію. Потім ми починаємо використовувати хібернейт в спрінговому аплікейшені. І Spring TX Manager теж стартує і комітить оцю саму транзакцію в базі даних. Тобто на найнижчому рівні це старт транзакції в базі даних. Але поверх цього у нас буде один, другий, третій, потім четвертий рівень. Ну, тобто один, два, третій рівень. І на кожному з цих рівнів ми маємо вміти працювати з транзакціями. Значить, як в базі даних напряму. Сьогодні ми дивимося оцей кейс. І оцей. Ок. Наступній темі цей, наступній темі цей. Значить, що ми зараз перше робимо? Ми зараз пробуємо стартанути транзакцію в базі даних, використовуючи просто SQL. Відкриваємо свою IDE. Відкриваємо консоль в ній. Ну, тут, якщо ти вибереш IDE, тут Jump to Console. Консолька намальована, QL там пише, чорне вікно. Давайте створимо там таблицю якусь. Create table. Яку хочете таблицю? Нам потрібно, в принципі, ID-шка і будь-яке якесь одне значення. Alien. A-L-I. Отак? Через I. Через A. Через A. Alien? Alien. Отак? Що це значить? Предпоследня буква I. Alien. Чужой, що ли? Окей, добре. В нього буде ID-шка. З серіал нехай. Primary key. Тут нам назва constraint не важлива. І буде name, так? Ти хочеш name? Varchar на 255. Not null, скажемо. Ок. Тепер дивіться. По дефолту, якщо ви не стартуєте транзакцію, у вас працює auto-commit мод. В консолі у вас працює auto-commit мод. Його можна включати або виключати. Коли ви стартуєте транзакцію мануально в Postgres, ми пишемо start transaction. І вона виключає auto-commit мод. Ми просто пишемо start transaction в Postgres. Це означає, що він стартує нову транзакцію, наприклад, T1. І виключає auto-commit мод. Тобто після того, коли ми викличемо start transaction, в рамках цієї сесії, цього коннекшену, все, що ми будемо слати в базу даних, не буде зразу комітитись. І можете, наприклад, зробити так. Тут собі написати select зірочка from alien. Тут зараз нічого немає. І до цієї самої бази даних приконектитися з pgadmin. Select зірочка from alien. Так, як це тут ще відкрити? Консоль якось. Як відкрити консоль? Тут вибираєш базу. Що це в мене зараз? BabuCodeDB. Просто вибираєш її, і тут справа в тебе буде query. Ось така, коротше, блискавка. Query tool. Правою кнопкою на базі query tool. Окей, тут порожньо, так? Що ми робимо? Ми тут стартуємо транзакцію. Зараз. Потім робимо insert into alien name якесь value. Руслан, давай ім'я йому. Alf. Отак вроді було, чи ні? Ні, по-моєму. Отак? Окей. І потім будемо її комітити. Але викликаємо ці запити по черзі. Ок? Так, давайте разом. Ми стартуємо транзакцію по черзі. Оп. Стартанули, так? Start transaction, так. Тепер insert into alien insert. Але коміт ще не запускаємо. Ок? Тепер повертаємося в pgadmin і ранимо цю query. Тут порожньо. Повертаємося в ідею, ранимо коміт. Повертаємося сюди,
Running тут є alpha. Що важливо, тут я хочу на це звернути увагу. Start transaction і commit – це в Postgres. В різних базах по-різному. Тобто команди start transaction і commit – це команди Postgres. Все окей? Зберегло, показало. Тепер дивіться, зробимо іншого чувака якогось. Дивіться, давайте ще одну штуку. Не Альф, а хто? Рікардо. Окей. Стартуємо транзакцію. Раз, стартанули. Тепер вставляємо чувака. Тепер робимо селект тут. Воно його показує в цій самій транзакції, окей? Селект в цій самій транзакції бачить свої дані. Переходимо в іншу транзакцію, кажемо select. Чик. Він їх не бачить. Повертаємося сюди і кажемо йому не commit, а rollback. Rollback. І тепер він зникає. Давайте ще один приклад, окей? Дивіться, візьмемо BIM, BOM і BAM, окей? Трьох чуваків. Я стартую транзакцію, раню тепер ці три інсерти. В цій транзакції мені їх не видно, ок? В цій транзакції мені їх видно всіх, от BIM, BOM, BAM, окей? Тепер зараз, якщо я викличу commit, вони стануть видимі, вони збережуться в базі. Якщо викличу rollback, вони зникнуть. Наприклад, я викликаю commit, і тепер вони видимі всюди. Ок. Тобто, все, що йде після старту transaction, start transaction, попадає в рамки цієї конкретної однієї транзакції. І потім, коли ми викликаємо commit, всі ці зміни зберігаються. Rollback, вони відкатуються назад. Це, до речі, дуже важлива штука. Навчитися користуватися хотки віддає. Бо, типу, виділяти там мишкою і так далі, це все несерйозно. Дивіться, є старт транзакції завжди. І або коміт, або ролбек. Коміт збереже всі зміни транзакції, ролбек відкатить всі зміни транзакції. Розумієте? Тобто, як це виглядає в реальному коді, на реальному кейсі? Ви стартуєте транзакцію, потім починаєте працювати з бізнес-логікою, виконуєте різні операції, які змінюють різні дані в базі. І коли ви виконуєте останню операцію, все окей, ви викликаєте коміт. Якщо десь по дорозі падає ексепшн, щось не спрацювало, не пішло, не збереглося, так далі, ви робите ролбек, окей? Через те, що ви можете змінювати різні дані в різних таблицях, додавати, апдейтити, видаляти. І це все вам просто потрібно потім або зберегти, якщо все пройшло, або відкатити, якщо щось одне там не спрацювало. Давайте відкриємо IDE своє. Можна, наприклад, в JDBC API. Що це в мене? Tutorial. Створіть собі там клас. Takes lesson demo. І дивіться, що тут. У нас є цей JDBC util, так? І в нього є create Postgres data source. От. Який create default Postgres data source. Там він з дефолтними bobo user, bobo-pass і bobo-db. А є, які отримують на вхід три параметри. Оцей нам потрібен. Сюди передайте свою URL до бази даних. Можете її чекнути в настройках. У вас вона тут. Окей. Просто можна копійнути звідси. Ставити сюди URL. Потім username. Я не знаю, чи це в мене точно пароль такий. Ви свої там паролі вставляєте і все.
Окей, вроді в мене спрацювало. Що таке? Ну, він GDBC Util, може в тебе немає dependency на GDBC Util. Там в тому. Тут нажимаєш на цю штуку. Data Source Properties. Так. Не в цьому presentation моді. Я коди не розумію. Init. У вас має приблизно такий код бути зараз. Де я взяв URL? Ну, от ви коннектились до бази своєї. Отут. Тебе є URL. Я просто копійнув цей рядок. Тобто в чому ідея? В тому, що ми зараз в Java коннектимося до тої бази даних, в якій ми тільки що цих. Alien — це інопланетян? Руслан? Який ми інопланетянинів створюємо? Якраз під тему транзакції інопланетян в тему. Тут робимо зараз то саме, швиденько. Save some alien in scope of... Або ладно. Пишемо tx. Що ми робимо тут? У нас є data source, так? З data source ми можемо отримати connection. Get connection. Тепер ладно, тут ми скіпнемо цю штуку. І зараз найважливіший момент, оце, який ми тільки що робили. Маючи connection, як ми стартуємо транзакцію? Що важливо пам'ятати, що в GDBC API оці от речі Transaction Management API в класі Connection. Ок? Для того, щоб працювати, займатися менеджментом транзакцій в GDBC API, ми використовуємо клас Connection. Ок? І тепер як це виглядає в коді в GDBC API? Це саме Start Commit виглядає таким чином: Connection Set AutoCommit False. Раз. Ця штука нам дасть нову транзакцію. Все, що буде йти тут, буде йти в рамках транзакції. Окей? І в кінці connection commit закомітить зміни. А connection rollback відкотить зміни. Візьмемо prepare statement insert into alien. Name values параметр set string.
Так. Зрозуміло все з цим кодом? Дивіться, set auto commit false, стартене транзакція. Prepare statement – це те, що ми робили в попередніх всіх заняттях. Ми створюємо просто insert statement. Set string – засетить йому ім'я. Окей? Чому? Тому що в нас в стейтменті тут один параметр. Далі execute statement – пошле insert в базу даних. Ок? Але оскільки ми в базі даних стартанули транзакцію, автокоміт не спрацює, і ці дані автоматично не збережуться. Далі, коли ми викличемо commit, ми пошлемо в базу даних commit, і ці дані збережуться. Якщо ми викличемо не commit, а rollback, ці дані відкотяться назад. В GDBC API, коли ти робиш set auto commit false, воно стартує нову транзакцію. Тобто по дефолту у тебе включений мод автокоміт. Мод автокоміт – це будь-який SQL, який приходить в базу даних, він зразу комітиться. Ну дивіться, цей код абсолютно такий самий, як ми писали вдома, тільки ж тут є set autocommit і commit. Тут більше нічого нового нема. Ну тобто дивіться, мені треба, щоб ви більшість, тобто відсотків 90 своєї уваги, ви слідкували за цим. Якщо ви не встигаєте і зараз просто переключаєтесь і намагаєтесь налаштувати свої ідеї, то це не ок, бо ну, тут дуже багато моментів, які треба зрозуміти. Давайте я запущу, глянемо, поговоримо, а потім ви все одно вдома це будете пробувати. В базу просто чекнемо зараз і все. От є наша база, наша консолька. Так, от вона. Так, ми просто беремо select from alien, і от тут є GDBC man. Довертаємося назад. TX lesson. Робимо тут X-men. І замість коміта робимо rollback. Окей? Ранимо. Run. Переключаємося в свою консольку. Select from alien. Немає його. Окей? Ой, ідея зависла. Прикольно. Дивіться. В Postgres. Це в Postgres. Народ, момент. Пам'ятаєте, ми генеруємо айдішки. І в GDBC API ми кажемо execute, а потім fetch generated IDs. Тобто воно шле якийсь SQL, не просто insert, а якийсь спеціальний SQL для того, щоб отримати айдішки. Воно шле отакий от insert. Returning ID. От воно вертає назад ID-шку. Але це в Postgres Returning ID. Там в SQL сервера output, якось там команда. Коротше, це вже залежить від... Значить, що ми розібрали? Як стартанути транзакцію, як її закомітити або зробити rollback в SQL і то саме в GDBC? По цьому питанні є? Немає. Ще один момент. Транзакція. Транзакції можуть дані змінювати, можуть дані читати. Окей? Тобто можуть дані тільки читати, можуть дані читати і змінювати. І для цього транзакції поділяють на транзакції read-write і read-only. І транзакції можна задати властивість read-only. Запишіть собі тоді правило. Що в коді, в себе, в аплікейшенах, для всіх методів, для всіх DAO, де ми дані читаємо, транзакції повинні бути read-only. Що це нам дає? Дивіться, що важливо взагалі в програмуванні? Методи. Усюди взагалі в коді. Коли ви називаєте методи, пов'язані вони з базою даних чи не пов'язані, є певна конвенція, яка говорить про те, що якщо, наприклад, метод називається get чи select, то він не повинен змінювати нічого. Важливо те, що наші методи в сервісах, в DAO, які будуть щось читати, які будуть витягувати дані, вони не повинні нічого змінювати. Ну і дотримуючись цієї конвенції в нормальному коді, коли ви викликаєте метод find all, чи там get і так далі, то ви знаєте, що цей метод точно під капотом в базі дані не поміняє. Ну ця конвенція, її можна просто дотримуватися, а можна зобов'язати всіх її дотримуватися, виставивши property, наприклад, на транзакцію. Оскільки в нас метод сервіса викликається в рамках транзакції, і якщо ви бачите, що ця транзакція read-only, ви знаєте, що ніхто точно не зможе всередині цієї транзакції змінити дані.
Тому що якщо хтось потім десь там в якомусь з додаткових методів цього сервіса вирішить, що йому треба заапдейтити ще там якусь свою табличку, то йому просто кине ексепшн. Зараз спробуємо зробити це. Дивіться, я тут кажу transaction чи set transaction read only. Set transaction read only. Окей. Start transaction, set transaction read only. Тепер я, наприклад, пробую вставити чувака і зробити commit. Окей. Якщо я це все зарані, то мені видасть помилку. Cannot execute insert in read-only transaction. Я роблю rollback. Так само воно видасть мені exception на update і так само на delete. Щоб, якщо, наприклад, там зараз не read-only вам потрібно поставити, якщо зараз read-only вам потрібно включити, то set read-write. Ця штука включає, точніше виключає read-only. Set transaction read-only включає read-only, set transaction read-write включає і читання, і писання. І тепер в SQL, в цьому, в GDBC, я стартану транзакцію, і я кажу connection set read-only true, і зараз мені воно кидає exception. Бум. Exception. PostgreSQL, error cannot insert execute and read only transaction. Ок? Set read only. Придивіться, в чому момент. Оцей set read only ми виставляли тільки що в SQL на найнижчому рівні, з яким ми працюємо. Тут. Ок? Потім ми його виставляли в GDBC API. В реальному коді, в своєму коді, на роботі, ми його виставляємо аж на рівні Spring. Ми його виставляємо на рівні Spring, і там дуже багато всяких нюансів. Spring потім під капотом стукається до Hibernate, і в ньому через його інструменти, там в нього session, виставляє йому read-only. Hibernate в себе під капотом стукається до GDBC, знаходить connection, ставить йому set read-only. А GDBC driver посилає SQL-запит в базу даних і каже йому set transaction read-only. Дивіться, якщо у вас не кидає exception, значить ви, можливо, помилково написали catch і в ньому нічого не написали. Народ, до речі, кетчі, порожні кетчі, це дуже і дуже погана практика. Ніколи не можна собі дозволяти писати порожні кетчі. Тобто, важливо, що пам'ятати, що ми стартуємо транзакцію, це початок транзакції, і commit або rollback – це кінець транзакції. Транзакції ми можемо виставити read-only. Всередині транзакції всі запити, які виконуються, їхній результат або зберігається в базу даних, або зміни відкатуються. В GDBC API ми можемо стартанути транзакцію, викликавши який метод? SetAutoCommitFalse. І закомітити, викликавши метод. А rollback? Rollback. На якому класі? На connection. Ми говорили про те, що властивістю транзакції для коректної роботи бази даних повинна бути ізольованість. Тобто транзакції повинні виконуватися так, ніби вони виконуються послідовно. Навіть якщо вони виконуються паралельно, щоб результат однієї транзакції не шкодив іншій. І в одну секунду там 1000 транзакцій. От, що відбувається, якщо в одну секунду 1000 транзакцій? Відбувається багато різних речей. І ми маємо поговорити зараз про такі штуки, як локи, раз, transaction isolation level, чи levels краще, два. База даних. Насправді, дуже складна штука, і під капотом реалізовано дуже багато різної логіки. В момент, коли ми працюємо з базою даних, ми шлемо туди select, insert, update, і все виглядає для нас просто. Ми в коді просто пишемо update, чи пишемо там insert і так далі. Але насправді, на реальному проєкті, в базу даних в одну секунду може летіти багато різних SQL-запитів, які будуть апдейтити, інсертити і селектити одні й ті самі дані. І базі даних потрібно це все розрулювати якось. Як база даних це розрулює? Вона це все розрулює, використовуючи локи. Локи бувають різних типів. Реалізовані вони по-різному. І для того, щоб використовувати локи, в базі даних є різні команди, в залежності від конкретної реалізації бази даних. Локи бувають різних типів. Тобто бувають локи рівня таблиці,
Наприклад, бувають локи рівня рядка. Для чого потрібні локи? Що мається на увазі? Мається на увазі то, що в абсолютно різних ситуаціях потрібно забезпечити коректну роботу бази даних. Тобто, наприклад, в один момент у вас виконуються два SQL-запити. Один додає до таблиці колонку, а інший робить селект з цієї таблиці. Базі даних потрібно цю ситуацію розрулити так, щоб не поламати той селект. Або, наприклад, ви одночасно робите селект і апдейт. Або select і remove. Ні, двома, але одночасно. Ну, приходить в базу даних. Стартнула транзакція, стартнула. Ця каже апдейт, на ця каже видаль. Ці всі ситуації базі даних потрібно коректно опрацьовувати. Для цього вона використовує модель локів. Лок – це замок. Тобто, певним чином замикає певні дані для зміни, наприклад, або навіть для читання. Для того, щоб забезпечити коректну роботу. Наприклад, коли ви використовуєте команду, яка додає в таблицю нову колонку, alter table, змінити таблицю, add column, і додаєте якусь нову колонку, окей? То цей SQL-запит в базі даних використає лок цієї таблиці. Він заблочить повністю цю таблицю. І SQL-запит буде чекати до кінця виконання транзакції. Що важливо розуміти? Що таке лок? Це я ці дані, типу, заблокував. Але я їх можу заблокувати для читання, можу заблокувати для запису. Якщо говорити про isolation ідеальний, коли всі транзакції абсолютно одна від одної незалежні. Тобто, наприклад, я виконую в багато потоків кучу різних транзакцій. І вони в такій послідовності, як вони приходять в базу, вони в такій послідовності стоять в чергу і просто одна за одною виконуються, окей? Це було б абсолютно коректно. Тобто я перший зробив апдейт, я собі став чергу, я роблю апдейт. Select чекає, поки я зроблю апдейт. Потім де select, потім де insert, потім де апдейт, потім де select і так далі. Тобто приходять в базу даних транзакцій, база даних їх складає в чергу і по черзі виконує. Окей? Це було б абсолютно коректно. І це був би повна ізольованість транзакцій. Але це було б супер повільно. Тому в базі даних потрібно і використовувати інші методи. І вся ідея оцих локів – максимально оптимізувати роботу бази даних так, щоб в усіх випадках, коли ми можемо дозволити дати відповідь запиту, ми йому його дали. Є багато різних локів. Приклад локу. У нас є табличка Alien, і ми робимо з неї запит. Все, воно нам відповідає зразу. І в більшості випадків цей запит буде відповідати нам зразу. Але в своїй базі даних я кажу, start transaction. Далі кажу, alter table. Тобто змінити таблицю, add column. Назву її test call. Або це тупо, краще назвати її age. Ой, сорі, alter table alien, alien, add column age, int. Окей? Commit. Це в мене буде нехай один запит. Дивіться, я стартую транзакцію. Зараз гляньте сюди, а потім запустити в себе. Я стартую транзакцію і кажу alter table add column. Тепер тут кажу select. І воно чекає. Того, що на рівні цілої таблиці в базі даних спрацював readlock. Коли я тільки зроблю тут commit, цей запит спрацює. Я просто стартану транзакцію. Але оце, що я говорю, локи, я можу скинути вам інформацію, але насправді це вже дуже глибока тема. Конкретні локи в конкретних базах даних. Які є. Тобто, які є локи, наприклад, в Postgres. Можете почитати, кому цікаво. Але, наприклад, alter table, сама команда alter table під капотом використає спеціальний лок в базі даних. Лок на рівні цілої таблиці. Окей? І вона заблочить все, що читає і пише в таблиці. Окей? Тому що це зміна структури таблиці. Вона використовує лок дуже жорсткий, який повністю блочить цілу таблицю. Локи бувають абсолютно різні. Тобто навіть на один рядок. Зараз для чого я це говорю? Для того, щоб ви просто зрозуміли,
як приблизно воно під капотом виглядає, і знали, що пізніше, коли вам потрібно буде робити якусь складну логіку і так далі, ви зможете зайти на документацію Postgres і подивитися, які в нього є локи. Бо все, що пов'язано з роботою з транзакціями, всі оці оптимістик-песимістик локи, якщо ви знаєте про них, вони всі під капотом просто реалізовані, використовуючи декілька команд локів. Локи бувають абсолютно різні. Тобто ми можемо лочити рядок, а може лок бути чуть простіше, можемо лочити тільки primary key цього рядка. Тобто можемо лочити, наприклад, primary key і індекс. І дуже багато різних всяких деталей там є під капотом. Для чого це потрібно? Така деталізація. Для того, щоб максимально оптимізувати багатопоточний доступ. Окей? Щоб у всіх ситуаціях, коли можна там чуть-чуть оптимізувати щось, щоб залочити не рядок, а тільки от primary key. Це дозволить деякі маленькі категорії запитів спрацювати, а не чекати. Відповідно, чуть-чуть, десь там на декілька мілісекунд виграє. Ну і так вони кожну момент оптимізують, використовуючи різні моделі різних локів, для того, щоб в загальному базу даних працювало швидше. Плюс-мінус зрозуміло, та? Що під капотом в Postgres є багато різних моделів локів. І в різних ситуаціях він різні локи ставить, залежно, що йому треба зробити. Тобто простий селект. Він не потребує локу, він просто читає. Але апдейт вже потребує лок, наприклад. Так, їдемо далі. По коду можете попробувати запустити в себе це. Тобто стартанути транзакцію і додати до неї колонку. Ця штука під капотом зробить лок цілої таблиці. Наступне – це рівні ізольованості транзакцій. Виділяють їх 4 основних. Це, хай перший, read uncommitted. Другий – read committed. Третій – repeatable read. І четвертий – serializable. Всім видно? 4 основних. Як шрифт апдейтиться з кожним наступним рядком. Read uncommitted, read committed, repeatable read і serializable. Це дуже популярне питання на співбесідах про рівні ізольованості транзакцій. І треба розуміти в першу чергу про них що? Що це дефолтна поведінка роботи транзакцій. Кожен з цих рівнів ізольованості задає певну дефолтну поведінку. Що мається на увазі, що він задає певну дефолтну поведінку? Означає то, що під капотом на рядки, з якими ми працюємо у своїх запитах, накладаються певні локи. І кожен з цих рівнів ізольованості транзакцій використовує різні локи. Чим вищий рівень, тобто read uncommitted – це найнижчий рівень, serializable – це вищий рівень. Чим вищий рівень ізольованості транзакцій, тим жорстчі локи використовуються під капотом. І якщо говорити спочатку на найвищому, найпростішому рівні, якщо б ви поставили дефолтний рівень ізольованості транзакцій у своєму аплікейшені Serializable, то швидше за все всі запити в багатопоточні працювали б у вас коректно з точки зору консистентності даних. Але це була б дуже повільна робота бази даних. Бо serializable, по суті, фактично вимагає послідовного виконання кожної транзакції. Лок на всю таблицю. Ну, не зовсім лок на всю таблицю, але він намагається зробити так, щоб транзакції виконувалися, по суті, послідовно. Якщо він в якихось місцях не може зрозуміти, яка послідовна робота транзакції, він взагалі видає помилки. Це найвищий рівень ізольованості транзакцій. Read uncommitted – найнижчий рівень ізольованості транзакцій, який повинен дозволяти читати навіть незакомічені дані. Тобто, одна транзакція стартує і додає, наприклад, нового чувака. Інша транзакція бере select зірочка і бачить в своїй таблиці цього чувака. Ця потім робить rollback, наприклад. Ну, і тут він теж зникне. Але виходить, що я, наприклад, хотів побачити всіх, хто є, мені прийшли, а насправді цього чувака немає в базі, бо його потім зарollбечили. Ця штука дуже рідко використовується. Якщо використовується, то тільки для read-only. Але якщо говорити, наприклад, про Postgres, то він взагалі не імплементить dirty read. Тобто Postgres не дозволяє читати незакомічені дані. Навіть якщо ви в Postgres виставите read uncommitted, ви все одно не зможете прочитати незакомічені дані. Ну, є ситуації специфічні, в яких використовують read uncommitted. Але ми зараз про них не будемо розглядати, бо це взагалі супер нетиповий кейс. Просто треба знати, що це найнижчий рівень ізольованості. І деякі бази даних дозволяють читати незакомічені дані. Read committed. В чому суть? В тому, що по стандарту кожен рівень ізольованості транзакцій повинен забезпечувати певні умови. Є вимоги до нього. Read committed має вимогу, що ти не можеш
читати незакомічені дані. Тобто єдина вимога до рівня read committed – це те, що ти можеш прочитати, отримати тільки дані, які були закомічені. Це єдина вимога до цього рівня зелености транзакцій. В Postgres це дефолтний рівень. Слово read на початку не означає те, що це стосується тільки read операцій. Це стосується всіх операцій, просто називається read committed. В чому плюс read committed? В тому, що вона швидка. Ви розумієте, що чим більше, чим вищий рівень зелености транзакцій, тим більша кількість локів накладається в базі даних. Чим більша кількість локів накладається в базі даних, тим менше операцій паралельно може виконатися. Чим менше операцій паралельно може виконатися, тим довше вони виконуються. Бо вони виконуються одна після одної, а не одночасно. Ок? Read committed, його плюс в тому, що він швидший. В чому його мінус? В тому, що він не забезпечує repeatable read. Що таке repeatable read? Repeatable read означає, що в рамках однієї транзакції tx start і tx finish один і той самий select, нехай зірочка from alien where ID дорівнює 1 і select зірочка from alien where ID дорівнює 1. Один і той самий SQL, викликаний два рази, повинен давати однаковий результат. Окей? Це repeatable read. Якщо в рамках однієї транзакції один і той самий SQL, викликаний два рази, завжди дає однаковий результат, значить виконується вимога repeatable read. Тобто ти читаєш одного і того самого юзера, його якийсь там баланс, скажімо, одним і тим самим SQL-запитом для одного і того самого юзера в рамках однієї транзакції. І в принципі тобі важливо, ну в деяких кейсах, по крайній мірі, щоб це були одні і ті самі дані. Бо ти в рамках однієї транзакції працюєш з якимись даними, і вони для тебе повинні бути одні і ті самі. Бо якщо ти, ну, ти починаєш працювати, це одне значення, працюєш чуть-чуть далі, а той самий селект вже повертає інше значення. Це може поламати логіку твоїх операцій всередині. Тобто repeatable read – це вимога, щоб один і той самий SQL повертав одні і ті самі дані в рамках однієї транзакції. Ця штука repeatable read, її немає в read committed. Тобто read committed її не забезпечує. Що мається на увазі, що він її не забезпечує? Мається на увазі таке от. Я зроблю тут start transaction і commit. І зроблю тут select зірочка from alien where id дорівнює 2, нехай. Я стартую транзакцію. Роблю update таблиці alien. Я змінюю ім'я на updated, де ID-шка 2. Окей? І зроблю коміт цієї транзакції потім. Тут я стартую транзакцію спочатку. Так, що я роблю? Починаю транзакцію тут. Окей? Стартанув. Тут почалась транзакція. Далі роблю select зірочка from alien where id дорівнює з третьої. Є beam. Тут я кажу start transaction update на updated, де id дорівнює 3, commit. Тут я кажу знову select і він вже каже мені updated. І кажу commit. Тобто, в рамках однієї транзакції я зробив один і той самий select два рази. Він перший раз мені повернув beam, а другий раз updated. Тобто, repeatable read не виконався.